Как, вообще как, как, как люди опиту набираються на війні? Ви знаєте, що дуже швидко довелося набиратися, тому що 21 січня я ще був помічником комбата. я собі займався своїми інженерними проблемами, тому що в нас вчили э, зовсім по-іншому. Я не, не піхота, у нас є своя там, інженерне забезпечення бою, вузькій э, специфіка, все. Але коли попав в комбат в полон, і ти залишився тет на тет з батальйоном, і коли на тебе... Більше ста очей дивляться з надією, то хочеш ти чи не хочеш, Ну ти повинен був писенько вивчати. Тому що я кажу, я гаубіці, да, наприклад, у нас була гаубічна батарея, Да я гаубиці ці на картинках тільки бачив. Міномети також на картинках. Дії десантно штурмових підрозділів. Я також їх не І вивчав. Тим більше це ж ціла наука. Да. Я не вивчав цього, але кажу для того, щоб все ти залишився. Сам на сам з цією проблемою, і мало того, що сам то ти несеш за себе відповідальність. І там якось. Але коли ти несеш відповідальність ще за весь батальйон, а в батальйоні на той момент було 700, біля 700 чоловік. І коли це 700 чоловік, і ти розумієш, що це 700 чоловік це тільки з тобою. А в кожної жінка, мама, папа, додаємо, і ми отримуємо що ти, тисячі що людей, що ти за тисячі людей, яких ти відповідаєш, тому що ти взяв і повинен повернути і зробити все для того, щоб повернути живими.